Спальний район Харкова. Подія, що сталася в одній із квартир старенької п'ятиповерхівки, і досі наводить жах на тутешніх мешканців. 6 років тому у двокімнатну квартиру на 2-му поверсі переїхала 74-річна пенсіонерка з сином. Завжди привітна і лагідна жінка одразу припала до душі місцевим. Аж тут сталося те, чого ніхто не чекав. От я її знайду іноді в магазині. Аня, ти куди? Вона, та пойду на базар, схожу, там щось купити, то огурець, помідор, то пойду хліба куплю, то це сам. А потім, та денег нету, пойду прогуляюсь, прогуляюсь, що там якісь, посмотрю, які ціни там на базарі. І от вона вся уходить, а я тут сижу, жду, поки вона прийде. Загадковим чином жінка просто зникла. Сусіди більше не бачили її, а знайомі не могли додзвонитися на мобільний. Куди ж поділася власниця квартири? Першими завзято кинулися з'ясовувати сусіди. Видзвонили рідних жінки, медиків і навіть правоохоронців. Та от потрапити до помешкання вдалося завдяки онуку жінки. В нього були запасні ключі. Найжахливіші припущення справдилися. На підлозі лежала пенсіонерка у калюжі власної крові. На тілі нещасної експерти нарахували більше 10 ножових поранень. Рани на тулубі, шиї та голові. І тут таке ймовірне знаряддя вбивства – звичайний кухонний ніж. Його було знайдено у рукомийнику замитим. Тобто потенційний підозрюваний, ймовірно, його замив, намагаючись скрити сліди злочину. Хто ж міг скоїти таке з бідолашною пенсіонеркою? Одразу після трагедії зник і її 49-річний син. Наче під землю провалився. Нині він головний підозрюваний у страшному злочині. Де може переховуватися чоловік, не можуть припустити ані родичі, ані знайомі. Сусіди розповідають, на перший погляд звичайний чоловік під час нападів ставав агресивним і небезпечним. Он немножко того, да. Ну, вторая группа, я, или первая, я знаю, какая у него на группа. Но это самое, он был на учете там. Он 2 года назад ее побил и сбежал. А потом мы его искали. Он где-то был в 13-й больнице, воспаление легких. Ему, видно, плохо стало на улицу. Его кто-то вызвали скорую, и он в больнице лежал. Відомо, що напередодні вбивства жінка забрала сина з лікарні. Сусідам пояснила, хоче відсвяткувати разом його день народження. Але місцеві припускають, то була просто відмовка. А насправді бідолашній матері банально не вистачило грошей на повний курс реабілітації сина у психлікарні. На її пенсію не завжди можна було купити навіть необхідні ліки. А ви посмотрите сперва в карточки, скільки він лежав в тому місяці, в тому году лежав. От і зараз він лежав, скільки два, тому що у матері не було денег, от тому все случилось. Таблетки не хотів пити, а треба уколи, а уколи – це деньги. А в нього пенсія, у неї і в нього пенсія, вони вдвоєм жили на дві пенсії. А він любив покушати, вона завжди сама така худюща стала. А он все ему передачки носила, то сырнички, то котлетки. Правоохоронці продовжують шукати підозрюваного у страшному вбивстві рідної матері. Чоловікові світить до 15 років тюрми. Копи попереджають, що він може бути небезпечним. Та навіть якщо спіймають, залишається питання, чи посадять сина у в'язницю, чи просто відправлять на примусове лікування.